студії вичерпно. Політичні підсумки місяця, що минає, ми традиційно підводимо в нашій студії з черкаським підприємцем Раєком Макарчаном. Раєку Рафіковичу, вітаємо вас в нашій студії. Доброго дня. Раєку Рафіковичу, я пропоную почати все-таки із теми, яка, власне, стосується майже кожного жителя нашої країни. Це питання позачергового припинення повноважень Верховної Ради. Власне, це ініціатива новообраного президента Володимира Зеленського. Він в своїй інавгураційній промові виступив з такою ініціативою. Власне, за декілька днів був підписаний відповідний указ. І, відповідно, позачергові вибори до Верховної Ради України призначені на 21 липня цього року. Тобто, фактично, на 3-4 місяці швидше від запланованого терміну. Як ви гадаєте, чи пішли на користь Україні і взагалі, чи є в цьому раціональне зерно, власне, і як ви поставилися до такої ініціативи? Ініціатива дуже добра, але є але. Чому? Якщо ми йдемо позачергові вибори з закритими списками, а що у нас поміняється? Ну, ми, власне, залишились за старою системою, тобто у нас половина буде обиратися мажоритарним, половина буде заходити за списками, як заходила і раніше. Тобто тут все-таки питання того, що останнім часом обговорюється в суспільстві, да? Тобто одні говорять про те, що мажоритарка – це абсолютно зло, інші говорять, що якщо все-таки зробити так, як пропонувалося, скажімо, президентом Зеленським, зробити повністю закриті списки, хорошо. Це ще більше зло. Хорошо. Як ви гадаєте, що більше я зло? Я гадаю, ну, хорошо, зло, мажоритарка – зло. Ну що, ще більше зло – закрити списки. Я не, за вами погоджуюсь, але в чому ваша теза, закрити, власне? Закрити, да, тому що купляються міста. Опять? Нічого не міняється. Ми побачимо одні і ті ж лиця. Ну, чуть-чуть поміняються. Ну, опять перша прийдет... в'ятірка для того, аби привернути увагу. Да, да, опять прийдуть великі гроші, які, що мажоритарка, що це самі, які вже себе окупували округ. У них є своя сітка, і тих, вони купляють голоса, і свободно себе чувствують. У мене таке впечатлення, що це їхня собственність, цей округ, все. Тобто вони до нього вже приросли, вони приросли, там сидять, да, роками, і вони знають, що при будь-якій владі, при будь-яких змінах, да, вони поміняють свою це саме політичні взгляди, прийдуть другому, дадуть деньги політичному той или той компанії, і вони опять пройшли. То куплять собі так зване, да, лобі, правильно? Да. Їх там партійні не видно, їх там не слышно, вони там не виступають. Ну, якщо б якийсь користь від них був. Їхня рука треба, їхні деньги, то їх приймають везде. Тут, власне, необхідно розібратися з тим питанням, в чому, власне, вимірюється користь від роботи народного депутата. Тому що деякі наші народні обранці гадають, що поставлений майданчик, поставлена лавка на окрузі, це і вже перемога. Але, власне, чи це завдання народного депутата? Діло в тому, що вони майданчики ставлять на бюджетні кошти, за наші деньги наставлять, і багато дорогими цінами. И охап на некоторых местах. Вообще, вы пройдите по районах, посмотрите, как они ставили это все. Но при этом, о, мы такие, принести ваши деньги вам, при этом еще и зарубили. Так, деньги. Але ж, власне, головне завдання народного депутата – це законотворча народного діяльність. Депутата, і чомусь люди, коли обирають, вони не дивляться. Він доказати не тільки своєму округу, а своєму українському народу, яку пользу вони принесли для України, який закон прийняли, що народу легче стало жити. От них какой користь? От них... И они, я говорю, 100%, там нормальных людей тоже очень богато. Те часть, которые там, их там вообще возьмите список и посмотрите, зачем они там есть, если они туда не ходят. Але их надо, недоторканность, то они за это там. Але свои ж, вопросы ну, решают. Все одно ж є питання до самих людей, які, власне, при виборі народного депутата люди керуються нас, тим, у хто більше унікум, поставив унікум лаву, у нас, аніж... У нас люди унікум. Они сперва продадутся. Очередной раз приведут этого человека округ или на Украину, и потом удивляться будут, почему так они живут, почему поднимается цена вода, газ, электроэнергия, аренда земли и все остальное. И завтра то, что у них есть, еще и хор вместе с Украиной продадут. У меня один друг вчера говорим, говорит, поехал в Польшу, надо было поехать. Алик говорит, ты не поверишь, перед границей автобусах один молодежь. Ну, говорит, очереди стоим, ждем, спрашиваю, куда идешь? Ну, есть определенно. Не иду на счастье. Говорят, там хорошо.
і масово. В пошуках кращої долі, так? В пошуках кращої долі. Ну, хіба ми це хочемо? І благодаря цих депутатах, яким я черговий раз приведу. Я не говорю нові лица. Нові лица теж можуть бути ще страшніше, ніж люди. Ну, людей, які знають, якийсь досвід є, якийсь довір'я є. Ну, що це таке? Ми їх не бачимо, вони депутати. Вони беруть руки, піднімають проти нас, ми їх опять їх вибираємо, тому що взяли 300-500. Ну, що люди не дивляться на те, за що голосують народні обранці, розумієте? Понимаєте, треба якось довести це. Я в другому випадку, подобається мені ця нова влада, не подобається. Ну, і ще така довір'я є, довіряйте їм більше, щоб більшість був. То, що він сказав, наприклад, да? Щоб потім з його спросити. Да, щоб потім він не міг сказати да. Про те, що не вистачило усіх. А ми зараз, опять, якщо парламент приведемо розношерстність, опять пойдуть договорники, опять вийде, як завжди. Що, у нас міняється? Ви смотрите, що зараз твориться. Тобто ви пропонуєте... Одно говорять, от говорять, да, відкриті списки, да, процент спускаємо, да, знімаємо, ставимо. Вони голосують. Тобто ви вважаєте, що наразі всю повноту влади необхідно віддати команді Зеленського для того, щоб потім можна було з нього спитати? Ну, я правильно розумію? Виходить так, тому що потім йде договорники. Це губернатор має наш бить, це міністр має наш бить, це ваш, це так. І виходить, кожен міністр, кожен губернатор під свою партію поє. І відповідає во всьому президент. Ну, якщо така довір'я пішов народу, вже... Не от того, що це сам, уже, не знаю, уже хочуть щось нове бачити. Ну, а вдруг це буде? Ви достатньо критично ставитеся, скажімо, до процесу взагалі самих виборів, як я розумію, з вашої риторики. І ну, сьогодні, там, скажімо, закликаєте підтримати цей рівень довіри, який є до команди Зеленського. Ну, з ваших слів можна зробити висновок, що ви, я так розумію, маючи намір балотуватися в Верховну Раду, будете також балотуватися від команди Володимира Зеленського? Чи як ну, я неправильно трансформую слово? Ні, я скажу, що я не веду ні переговору, нічого. Якщо так піде далі, я ще подумаю, йти взагалі туди чи ні, якщо йдуть закриті списки, все, нічого не міняється, йти туди. Ні, ну ви можете піти по мажоритарці. По мажоритарці. Я взагалі зараз смотрю то, що знаєте, що нічого не міняється. Я смотрю по Верховну Раду, смотрю їхні виступлення. Одно опять народу говорять, друге делають. Йдуть договорники, йдуть закриті списки, йдуть опять великі деньги. І куди що, не знаю. Я не говорю того, що я хочу від Зеленського нічого. Я взагалі зараз ставлю вопрос, іти чи ні для себе. Власне, протягом всього періоду, коли ми з вами спілкуємося в цій студії, ви не приховували того факту, що на цих парламентських виборах найближчих ви будете балотуватися народні депутати. Це була, як там, скажімо, загально відома істина. І, власне, цікаво, чому за декілька місяців до цієї дати ви сьогодні говорите про те, що я не визначився там, я ще думаю. Що, власне, змінило ваш підхід? Тому що раніше, там, 3 місяці назад, ви були в цьому переконані. Та я і зараз переконаний. Але такі системи йти, округ, який вони чекають не чоловіка, а денежного мішка, який він має прийти то-то-то-то робити. Понимаєте? І вони не розуміють, якщо чоловік приходить і це все робить, значить тратить дуже великі гроші, правильно? Так? Що треба потім робити? Зачем він тратить ці гроші? Щоб потім їх вернути. Тому що їх вернути оттуда, договорники. Чого це починається? Получається, народ сознательно тянет того человека, который хочет их купить. Правильно? Я не хочу их купить. Мне вот сегодня были в школе с вами, ребенок подходит и говорит, а вы это делаете, что депутаты пойти, ведь депутат или нет? Мне, как человеку, я даже не знал детину, что сказать, понимаете? Все привыкли, что они делают, що ти робиш, да? Для того, щоб, для того, що щоб потім забрати щось, да, з людей? Да. Голос, от смотрите мої виступлення, смотрите в школах, які... Це не мої округа, частіше всього. Я везде є, но зараз під вибори опять почнеться. Вот. То у нього фамілія армянська, армяни будуть голосувати, то українці не будуть голосувати. Дорогі друзі, ну, власне, ваша теза про те, що там будуть, не будуть голосувати, ну, вона достатньо цікава, тому що знаю про те, що ви робили аналітику, і, власне, по 195-му ви маєте непогані показники. Ну, з мого боку, це виглядає, ну, дещо дивно про те, що маючи гарні рейтинги, маючи, скажімо, підтримку людей, працюючи так багато на окрузі, ну, от, я знаю, що ви це робите не для галочки, я знаю, що ви це все там пропускаєте через себе і так далі. Ну, для мене це дивно, чому ви відмовляєтесь, чесно.
Ну, ви ж першочергово знали, що це певне болото політичне. І ці вибори, і ці мажоритарки, і ці округи. Чи, ну, чи для вас це зараз стало відкриттям? Не відкриттям вона стала, а просто, розумієте, люди дуже часто втрачають свою совість. Понимання нету. І під вибори зараз почнуться політичні партії, яким я горло стою. И начинается эта грязь. Я этой грязи тоже не боюсь. Я их каждому поймаю и расскажу. Это то, что вы так же анонсовали, да, обещали? Да, да. Никто не идет мимо. Понимаете? Не от этого. Просто то, что сейчас Верховная Рада делает, ну, это не рада, а зрада. Против народа это голову не лезет. Ни одного нормального человека. А как вы гадаете, взагалі, эти позачергові выборы, чи зможуть вони привести до влади тих людей, які зможуть якісно і кількісно змінити Верховну Раду? Змінити сам підхід до її роботи, змінити обличчя, змінити взагалі напрямки її роботи, щоб для депутата принциповим був не майданчик, не якесь там поміняне вікно в школі, а були принципові більш глобальні речі, тому що, власне, доля країни в їхніх руках, розумієте? Пану президенту в даний момент не хватает жесткости. Я все понимаю, нельзя сидеть, договориться ни с кем там, в данный момент, в Верховной Раде и всем. Поставить и народ... Но, насколько я понимаю, он не домовился. Да, но вы не домовился, его подвели. Договорились одно, а утром пришли, ни одну партию не корисно, что в данный момент были досрочные выборы. Ни одну, потому что они знают, большинство... Але заберет... окрім, я вигадаю, окрім да. партії «Слуга народів», давайте будемо да. чесними. Тому що це, власне, новий проєкт, до якого да. великі сподівання, я думаю, так само, як самого президента. Ну, ми президент. Ж говоримо о других, не о «Слугах народу». Тих нових партій, які є, вероятність більшого шансу теж, тому що старі партії вже надоїли. Але в даний момент вони власті. І власть такої хлібне місце, що просто так ніхто не дає. І от ця боротьба йде. Саме головне в цій боротьбі – з ними не договоритися. Народ поддержит, народ станет, народ поможет президенту добить зраду Верховную. Я иначе не могу сказать. Вот надо в данный момент это и делать президенту, что обратиться к народу, хай выйдут в Верховную зраду и добивать своему. То все-таки ваша теза про те, що позачергові вибори, вони приведуть нових людей у владу? Чи це просто, як це сказати? Якщо будуть закриті списки? Вони будуть. 225 депутатів зайдуть за закритими списками. Значить, все одно цей список є. Можна відкрити інформаційно кожному показати своє місце. Дуже важлива роль. Це да, дуже важлива роль буде грати СБУ і міліція. Якщо вони будуть в районах, городах закрити підкуп, которые в сетках, я знаю, у кого даже есть, и что они раздают, я не знаю, этот раз что раздадут, они еще больше раздадут, что они прошли. Если они бороться будут честно и поддерживать президенту, они все равно не пройдут. Это не проходники. Если не пустить денег. То есть тут должна быть принциповая позиция правоохранительных органов. Да, как они принципово сделали да, президентские выборы. Президентские выборы готовы были одно, а благодаря милиции не получилось ничего. Ну, там, может, где-то чуть-чуть, но в основном то прошел 95% честно, да. И зараз тоже может это все быть. Все зависит опять от президента и милиции, СБУ. Если они будут работать как треба, не пройдут ни одни деньги, и все. И люди хай, выбирают людей, которые что-то сделают. Хай не боятся, просто люди добрые, не выбирайте тех, которые ничего не сделали для вас. То майданчик – это ваши деньги, и еще плюс они на этом зарубили. Понимаете? Вернули ваши деньги, ваши округа, которые государство должен дать, но написали, верховный зрадник принес. Опять же, это не до всех, там есть порядочные. И все. И герои. Они этого округа, и метр от округа, очень мало депутатов Верховной Рады, они выходят. Вы смотрите, следите за них. Метр не выходит. В сторону метр не выходит. Когда звоните любую приемную, любую Верховную Раду, зраду, приемную, и скажите, что я другого округа, мне ваша помощь надо. Они скажут, вас
свій депутат. А нічого, що ви депутат Верховної Ради цієї України. От такі вони хороші. Дуже мало людей, що подумають, а людей. І закони вони приймають проти людей. А ми опять їх повинні привести. Це як-то вже може хватить? Ну, це, власне, має бути заклик і певне бажання людей, певне бачення людей того, як це має відбуватися. Получається ресторан, офіціант. Знаєш? Ну, є. Дивіться, я сказала про те, що, власне, пану Зеленському наразі, на вашу думку, не вистачає рішучість, більш рішучості, жорсткості, да. Але, ну, я гадаю, що для того, щоб була жорсткість, він має повністю сформувати свою команду. І сьогодні, ну, ми вже говорили не раз про те в цій студії, про те, що на нього покладають чималі сподівання, і насправді команда відіграє велике значення, тому що один в полі не команда – це саме. Чи зможе він собі набрати команду? Пан Зеленський 72% набрав благодаря чисто себе. Я і своєї команди, але... які Києва. На містах більшість, ну, нічим його абсолютно, особо такої роботи не було. Ну, і зараз все будуть хотіти должностя. А у нього стільки людей нету, кандидатів, що поставити цих посади. Перше час ошибки будуть дуже великі. Ну, це само собой. А в течение часу все очищиться. Повірте. Если есть у него намерение, что Украина должен быть лучше, как он говорит, то оно... Ну, тобто, на вашу думку, сьогодні немає такої кількості людей, які готові працювати в державному секторі, готові зайти в владні кабінети, брати на себе відповідальність? Є люди, які готові. Є вчорашні люди, які содрали людей. Ні, ми говоримо про вони зараз пороги перебувають. Є, вони є. Хочуть дуже багато. Ну, треба подивитися, хто вони. Ну, ще зможуть підійти і подивитися на цих кадрів, як то так кажуть, знаєте, через певний фільтр. Ну, то хай спросять народу. Ну, у них самих має бути на це політична повна воля. Ну, то подивимося, що буде. Ми хочемо що? Щоб в Україні було все хорошо. Що молодіж залишився, що робочі місця з'явилися. Не говорили, що зарплата має стільки бути, а навіть не говорити, скільки ми повинні ціни, які підняли, скидати. Посмотрите на предпринимателя. Что я не сидел, думав, как привести государству деньги, и 100% знаешь, что ты его уже нарушаешь, потому что такие барьеры быть. Понимаете, вы смотрите, любую бумагу, мне надо 100 бумаг. К чему это? Вы добываете колхозы, добываете коровы уже нету. Сельское хозяйство умирает полным ходом. Там говорят, что вот миллионы, миллиарды, да? Нету коров. Нету молока. И никого дела нету до этого. Разобрали, продали, мы уничтожили. Потому что мы аграрная краина. Аграрная краина. Нема. То молоко, которое в магазинах мы пьем, то масло, которое кушаем, то хлеб и все остальное, которое сегодня производится в Украине, вот это болячки от них. Есть кто-то проверяет их? Где это проверяешь? Я так понимаю, что это до того, что, власне, втручання свіжих людей і тих людей, які готові там, скажімо, працювати на благо України, повинно бути в усіх сферах. Готові працювати, не готові заробити мішки. Понимаєте? У нас чоловіку відпусти корову до сена, він все з'їсть. Корову должен от стільки сена. Положив, він з'їв. Якщо більше, він лопає. Наші чиновники не лопають. Ні, у них мами дуже багаті люди. Тільки смотришь його хату, його маму, що одета, то різниця дуже багато. Это ж уже народ доказав, що вони мільярдери благодаря їхнім мам. А якщо взяти, почитати, да, паперами, то время можна це все підняти і людей спросити. У них мами стільки грошей зарабатували? Ні. Откуда у них це все? І вони сидять і смотрять, наш це саме, ребята, вам просто не вистачає жорсткої руки, що один раз доказав, откуда вам це деньги. Вы чиновники, вы не работяги. Были бы бизнесмены, сказали, вот, хорошо. Не все подарки. Ладно, я так скажу, что я тоже трех чистых. Но я создаю, я приношу, я бюджет даю, но не бюджета забираю. Главное, чтобы не заважало, как вы кажете, правда? Своими деньгами рискую. 150 раз власть поменялся, то ты бедный, то ты богатый, то ты не знаешь, где ты. І що? Я думаю, що так люди в усіх сферах, не тільки підприємці і так далі. Це насправді. Должно бути робочого чоловіка, який реально працює, відкриті дороги.
Если человек взяв что-то делать, ему надо помогать. Если человек дом строит, к примеру, да, должны, вот я дали умовы, все остальные службы должны думать, как тебе газ принести, как электроэнергия, как вода, как канализация. Ни годами не ждать, дом стоит, а как это все привести, каждому чиновнику годами ходишь. Дом стоит уже, это сами, и люди ничего не могут быть. И так всех вопросов, всех. Это что, нормальное явление? То будут изменения на краще, чем не будут. Да их хочется, народ этого хочет. 72% что-то говорит. И сейчас дали доверие, пан президент, добейте. То, что вы обещали, делайте для людей. Мы за вами будем тогда. Раю Крафтіч, ми вам дякуємо за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що традиційні підсумки місяця, що минає, ми підводили з черкаським бізнесменом Раєком Мукарчаном. Дякую, що були з нами. Всього доброго.